Вітаю! 8:30 ранку. Знов до вашої уваги новини міста та області. У черговому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Мої вітання. Олександр Сінкевич знову міський голова. Вчора в Центральному районному суді поставлено крапку в справі його поновлення на посаді. Це вже другий позов Олександра Сінкевича. Перший стосувався рішення міськради про імпічмент міському голові. Цей суд Сінкевич виграв. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова відмовилась подавати апеляцію. А 29 березня відбулось судове засідання, приводом для якого став позов про негайне поновлення Олександра Сінкевича на посаді. Сьогодні суд задовольнив вимоги позивача. Суд вирішив допустити негайне виконання рішення суду про визнання протиправним та скасування рішення 27-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови. Отже, почати виконувати обов'язки міського голови Олександр Сінкевич може негайно. Проте, за його словами, саме сьогодні повертатись у будівлю міськвиконкому не планує. Немає зараз задачі забігти в кабінет, тим більше там нічого немає, ані меблів, ані нічого. Сьогодні буду займатися питаннями встановлення себе на посаді міського голови. Ну а далі робота пов'язана з тим, щоб відновлювати життєдіяльність міста за міського голови. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Приготування японської їжі з дотриманням усіх традицій. Понад 30 дітей навчились готувати суші та роли на майстер-класі. Як у них це вийшло, дивіться далі. В залі ажіотаж. Маленькі кухарі з нетерпінням чекають початку майстер-класу. Навчатиме їх готувати професійний сушист Віталій Кононенко. Розповідає, хвилюється, адже раніше ніколи не виступав вчителем для такої кількості дітей. Та перелічує, що саме готуватиме з ними. Рулети, ну якби роли, рол класичний з назвою нашого закладу «Танака». І ще будуть гункан та суші. Це невеличкий шматочок риса, на який кладеться риба. А в випадку з гунканом це буде декілька видів начинки зверху такого ж невеличкого кусочку рису. Їжа – це, мабуть, як це, ну, сказати, це лице кожної країни. У кожної країни є свої особливі страви, які діти і дорослі куштують і запам'ятовують. Серед дітей і 10-річна Анастасія Нехорош прийшла на майстер-клас, бо роли – її улюблена страва. Дівчина каже, давно хотіла навчитись її готувати. Мене увлекло роли. Я дуже сильно люблю. Мене захопили роли. Я дуже сильно їх полюбляю. Мені вони подобаються, не знаю чому. Раніше я їх не любила, але з 8 років я їх обожнюю. Мені сподобалось спочатку розкладати рис. Це складно, проте цікаво. Мені дуже сподобалось. І надалі я готуватиму це для батьків. До речі, хлопців на майстер-клас завітало більше, аніж дівчат. У кожного свої мотиви. Мені хотілося б знати, хто більше всього. Більш за все, хотілося б дізнатися, хто саме створив роли. Мені сподобалось бути кухарем, адже це класно і цікаво. А поки діти навчались готувати, дорослим організували чайну церемонію з дотриманням усіх традицій. Чайна церемонія, тяную, церемонія з гарячою водою, з кип'ятком. Ця церемонія – один з феноменів японської культури і аскетизм, простота, вічливість, скромність – ознаки цієї церемонії. Це дуже цікаво і прикольно, що організовуються такі майстер-класи, чаювання і все, що стосується цієї традиції. Організатори наголошують, на цьому не зупиняться і вигадуватимуть для дітей нові майстер-класи. Проте, що чекає на них наступного разу, поки тримають у секреті. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Новин буде набагато більше.